У Дніпрі на честь особистого ворога Путіна назвали вулицю та встановили меморіал у районі проспекту Металургів. Іса Мунаєв, командир міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва та генерал Збройних сил Чеченської республіки Ічкерія, загинув під час боїв під Дебальцево у 2015 році, захищаючи Україну від російської агресії. Великий уламок фугасу потрапив у серце. Смерть була миттєвою. Вшанувати пам'ять героя та покласти квіти до меморіалу прийшли його близькі. Побратими, друзі та навіть ті, хто Ісу знав недовго, проте запам'ятав назавжди. Мунаєва поховали у Дніпрі на Краснопільському кладовищі. За життя особистим ворогом Путіна його називали через участь у двох чеченських війнах. Настоящий воїн, він умирає в бою. От його ждала така от смерть, яку він... Знаєте, мені іноді навіть казалося, що він знав, що він погибне. Але він завжди був готовий. Він говорить, я знаю, яку ціль я поставив перед собою. Поставити ціль незалежність України. Я йому дзвонив вже буквально перед виїздом. Він сказав, що якщо оборвется зв'язь, а от, ми йдемо в бой. Тобто це було 31-го утром. І рано утром 1 февраля він погиб від розриву. Фугас. Сын мой говорит, чтобы ты был всегда на правильном пути, чтобы ты понимал, что Россия – это та страна, которая никогда не отпустит Чечню. А если не освободим Украину, говорит, мы никогда не освободим Чечню.